Наталя Поклонська, відома як Няша, прокурор Наташа, призначена радником генпрокурора Російської Федерації. Раптове звільнення колишньої прокурорки окупованого Криму із попередньої посади замголови Росспівробітництва, воно підозріло сталося одразу після слів про букву «З» як символ трагедії та горя, словами Поклонської. Але ось таке з нею воно не вперше. Зрадниця України, яка у 2014-му перейшла на бік ворога і назвалася генпрокурором Криму, саме з того часу її політ, він вже нижчий та нижчий, нижчий. Держдума, недопосолу Кабо-Верде, Розпівробітництво, тепер радник чи зрадниця. Знаєте, час вже готуватися відповідати за свою поведінку, а власне за зраду.